Ось, ми вертаємо знову до трансляції, бо як тільки вийшли з профспілок, у нас знову сіла трансляція. У тебе мігається зараз Інтертелеком. Інтертелеком зараз працює дуже слабо, у нас падає трансляція. Ось. Там ми застріли, десь працюють снайпери, бачимо. Можна соху? Налий. Дякую. Та ні, дякую. Друзі, ви бачите, а де маленький курень? Ось бачимо, стоять святі яйця. Можете мені знайти перчатки? Снять? Ну. То руки зайняти. Дякую. Це можна брати? Можна, так? Да? Да? Добре, дякую. Тоді лепше возьму поп'ю. На Європейську площу лепше не суетиться, там снайпери всюди працюють. Мені в коментарях пишуть люди, типа, Андрюша, уходи з цієї Європейської, там снайпери. Так що на Європейську лепше не суватися.
Да і тут снайпери вон так само стріляють. Ну так, да, вон за стелею. Зараз поп'ємо трохи енергетичних сухих, да. Я смотрю, ви по-мастерски фотографуєте. Один я не фоткую, я зайнятий. А. У мене трансляція, онлайн-трансляція, спільно ТВ. Да, Сувальну шефку з деку Росія МВД. Зараз ми гуляємо біля готелю Казацьке, де знаходиться наша друга головна камера. Ось там, десь ось там. Ось так зараз виглядає будинок профспілок. Thank you.
Куда вы побежали? Да я ж не знаю. Там что-то кричали. Петушки, что ли, пришли? А что там дальше отбывается? Что там за кипиш? Там, кажется, что снайпер есть. А где там снайпер такой? Я уж не еду. Путка? Честно? Ну, десь. Ти з козацького ті, ось там десь снайпери. Вон ще чердак відкритий. Вон бачите чердак відкритий? Може оттуль так само? А стріляли ці ніж по нас тут. Зараз з боку готеля Казацького так само почався некий такий двіж, бо тут на будинках є снайпери. Не треба бачити.